Багато хто навіть не знає, як почати літати на FPV-дроні. Тому зараз я вас познайомлю з топ-5 іграми-симуляторами FPV-дронів. Бо саме з цього всі і починають. Перше – це Lift-Off. Це та, на якій вчився я, і мені подобається в ньому літати, бо дуже прикольна графіка, а зараз вони ще й додали туди DLC, де ти можеш літати за машинами, які дрифтують. Ну або в машини, які дрифтують. Бо якщо ви на своєму дроні влетите в тачку, то з великою ймовірністю він зламається. А вони не дешеві. І саме тому підтримуйте ЗСУ, їм часто потрібні дрони, FPV і Mavic і тому подібне. Посилання є в описі, можете переходити, якщо не знаєте, але можете донатити і комусь із своїх знайомих на збори. Це дуже важливо. Ну а другий симулятор – це Velocidrone. Багато ентузіастів кажуть, що він найкраще передає відчуття реального польоту на FPV-дроні. Проте є нюанс. Щоб зрозуміти, як краще за все поводиться дрон, вам треба геймпад. Але не зовсім геймпад, а пульт. І це буде найперша ваша купівля. Ну, тому що насправді є і безкоштовний симулятор, про який я трохи пізніше розкажу. Ось в чому справа. Якщо ви почнете літати на таких геймпадах, які предназначені для ігор, а не для керування, то у вас стік буде постійно повертатись в центральне положення. Але не біда, ви можете навчитись літати і з ними, але потім доведеться трошечки перенавчатись. Дивіться, як повертається стік на геймпадах ігрових і як він працює на пульті керування дронів. І якщо будете літати на геймпадах, краще беріть з розташуванням, як у PlayStation 5 або PlayStation 4, бо стіки тут симетричні, як і у вас будуть на пульті. Тому спочатку можемо зекономити на симуляторі і скачати безкоштовний FPV SkyDrive. Він безкоштовний, графіка тут не найкраща, але він дає розуміння, як взагалі літає дрон і чим він відрізняється від Mavic, якщо ви колись літали на Mavic, який сам зависає в повітрі. Але, звісно, на цьому ви не зупинитеся, вам захочеться спробувати щось краще і крутіше. Але, знову ж таки, без пульта ви не зрозумієте, як працює газ. Тому що на FPV-дронах він працює по типу, як в машині. Якщо ви натискаєте, газ є. Відпускаєте, газу немає, дрон падає. Щоб це зрозуміти, ви можете політати в DRL. Це якраз симулятор, який направлений на гоночну складову FPV-дронів. Є навіть турніри по цим дронам, якщо ви не знали. І там ви можете так навчитись політати трасами, позмагатись з іншими. Ну і коли ви вже почнете літати як ас в відеогрі, ну або просто вже зможете нормально керувати дроном, вам захочеться політати насправді. І от оскільки у нас літати не можна, бо ви будете лякати людей і не треба цього робити, ви можете купити маленький такий от мінік. Він маленький, дешевий, легкий і не рознесе все у вас в квартирі. Звісно, якщо ви не будете на ньому літати в кришталь бабусі. А якщо таке сталося, то краще повертайтесь до гри і спробуйте ще трошечки потренуватись, наприклад, в FPV Freeride. Теж непоганий симулятор, і він, до речі, небагато їсть ресурсів комп'ютера, тому запуститься навіть на слабких машинах. І коли ви вже себе впевнено відчуваєте в одному із цих симуляторів, ви можете заходити на OLX і купувати собі снарягу. Для цього вам необхідно пульт, окуляри і якийсь дрон. Якщо ви хочете ще себе потренувати, то вибирайте окуляри, в яких є HDMI вхід. Тоді ви зможете ще потренуватись в самих окулярах. Пульт можете брати собі недорогенькі, тому що дорогі треба, ви самі знаєте, кому, нашим воїнам. Тому допомагайте, ще раз кажу, їм на збори скидайтесь. Тим паче ми дуже любимо відосики від аеророзвідки і не тільки, да? Люблю, як воно ото горить, палає. Ну, а сам дрон, це вже як ви оберете. Я впевнений, багато ще у вас є запитань, тому ласкаво прошу в коментарі. І там поспілкуємося, відповім на якісь ваші запитання з приводу цієї теми.